Вітаю. 4 лютого міжнародна спільнота відзначала День боротьби з раком. Запорізька область традиційно в лідерах за кількістю хворих по країні. Тож сьогодні будемо говорити, як перемогти недугу. І у студії для вас працює Інна Халеп. Дякуємо за мову жестів Ганні Кириченко. Я вітаю. У нашій студії це головний лікар Запорізького обласного клінічного онкодиспансеру Михайло Ясаянс. Добрий вечір. Добрий вечір. От і власне 4 лютого в онкологічному диспансері обласному відкрився мамологічний центр. І його відкриття планували у листопаді минулого року, і він відкрився вже на початку 2020 року. На відкритті побувала наша знімальна група. Тож я пропоную, давайте подивимося сюжет наших новинарів. Це новий мамологічний центр. Всередині три кабінети, очікування прийому та процедур, оснащені необхідною технікою. УЗД, пункція й інші аналізи роблять у двох сусідніх кабінетах. Працював він із 10 січня у тестовому режимі. Нині ведеться повноцінний прийом пацієнтів. Під час приїзду нашої знімальної групи прийняли 20 людей, ще стільки ж перебували у черзі. Прийняли 1084 чоловіка. Ми вже прийняли 1084 людини, 94 людини із них із першою стадією на ранньому виявленні, інші ж із запущеною, третьою, четвертою стадією, 50 людей з раком молочної залози. Все на місці, черги великі, все безкоштовно. 15 років я почала займатися цією темою. Понад 15 років я займаюся цією проблемою. Це скринінг. Має бути державна програма, хоча б для обласних центрів. Без скринінгу рання діагностика не працює. Цей мамологічний центр – це виявлення на ранніх стадіях, а значить одужання та реабілітація. Також в обласному онкодиспансері відбулося засідання круглого столу. Присутнім фахівці розповіли, що нині в нашому регіоні налічується понад 50 тисяч осіб із діагнозом онкологія. Щороку від цієї хвороби помирає понад 3 тисячі запоріжців. Найчастіше хвороба вражає органи травлення, дихання, шкіру та молочну залозу. Аби покращити ситуацію, на базі обласного онкодиспансеру планують навчати сімейних лікарів. По поводу сільського населення, щодо сільського населення, то ситуація там дуже серйозна і невтішна. Захворюваність у запущеній стадії, особливо рак молочної залози та шийки матки. Треба скринінг робити сімейним лікарям. Із доступністю у нас погано. 43% – це виявлення хвороби на останніх стадіях. Вони навіть доїхати до нас не в змозі. В кількох метрах від мамологічного центру нині ведуться будівельні роботи. Там буде бункер та технічні приміщення для лінійного прискорювання. Нагадаємо, відкриття цього мамологічного центру анонсували 22 жовтня минулого року з нагоди Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози. Він мав запрацювати у листопаді, проте через відсутність деякого обладнання його відкрили на початку січня. Пане Михайле, як виглядає Запорізька область от за підсумками 2019 року на фоні всієї країни на захворюваність на рак? Насколько я помню, мы на третьем месте или на четвертом по заболеваемости и смертности. То есть на сегодняшний день вы могли услышать, что более 50 тысяч состоит на учете. Два года назад эта цифра равнялась 47 тысячам. То есть заболеваемость онкологическими болезнями, к сожалению, растет. И растет достаточно большими темпами. Які переважають захворюваності серед онкології? В структурі ракових заболівань перше місце займає, так і залишається, перше місце займає болезні желудочно-кишечного тракту, толста кишка, желудок, затем легкі і молочна железа у жінки. На ваш погляд, чому Запорізька область залишається в лідерах по країні на захворюваність на рак? Ви знаєте, складно так сказати. У нас, то, что сейчас преобладают раковые процессы в желудочно-кишечном тракте, то тут понятно, что это все связано с питанием и с качеством воды. Вот. И это как бы эти факты, они анонсированы и экспертами Всемирной организации здравоохранения. Это не закрытая информация. Вот. Курение, загрязненность воды и так далее. Стреси можуть впливати? Безусловно. Безусловно. Потому что выделены факторы, которые
способствует развитию онкозаболеваний. И, конечно, это в первую очередь это курение, прием алкоголя в больших количествах хронически, да? Это физические факторы, такие как радиационное излучение, ультрафиолетовое излучение. Это химические факторы, опять-таки, вещества, которые содержатся в пищевых продуктах. Ну, вы понимаете, о чем я говорю, да? И генномодифицированные и так далее. И в воде. Вот. Также гиподинамия, отсутствие физической активности адекватной. Стрессы, конечно, это все приводит к ослаблению иммунитета, и, соответственно, иммунная система не справляется, и появляется раковая клетка. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви можете долучатися до нашої бесіди, телефонувати до студії за телефоном 239-02-19. Триває трансляція програми на нашій сторінці «Я Запоріжжя» на Ютубі. Долучайтеся до обговорення. От, і, власне, чому виникла потреба у створенні мамологічного центру? Ну, тому що на сьогоднішній день ця проблема дуже актуальна, і ми хочемо этот процесс структурировать таким образом, чтобы человек мог прийти в лечебное учреждение и получить полноценную помощь от начала, скажем так, и до конца. То есть от первичной диагностики процесса и до специальных методов лечения. Это хирургический метод лечения, химиотерапия и радиотерапия. И даже я хочу отметить, в прошлом году мы начали, ну, наши хирурги начали ставить импланты, вот, поэтому теперь у нас и будет развиваться и пластическая хирургия после удаления молочной железы по поводу рака. От ми зараз бачимо кадри, це будується так бункер для лінійного вимірювача. Да, для лінійного ускорителя, да. На сьогоднішній день, як ви можете увидеть, залита площадка под, вот это сейчас ее показывают, это залита площадка под два бункера. То есть сейчас, когда получим финансирование, начнут отливать стены. А далее там еще одна часть, вот если видите в правом углу верхнем, это часть фундамента, на котором будет здание расположено для обслуживающего персонала и для помещение для, скажем так, для организации работы самого линейного ускорителя. Тобто, ще окремий корпус, так буде? Ні, це один корпус, просто один буде. Да, отдельно, получается, отдельно часть фундамента сделана под бункера, потому что они очень тяжелые, там несколько более усиленный фундамент. То есть, и та часть, на которой будет располагаться здание для обслуживающего персонала, двухэтажное. А що за обладнання там буде і які процедури можна буде пройти медичні? Ні, це здання буде чисто для радіології, чисто для лінійного ускорителя. А що це за обладнання? Ну, можливо, не всі телеглядачі знають, що це таке. Можете розказати? Лінійний ускоритель – це апарат, створений для сучасної радіотерапії. Тобто, те, що називають облучення, пушки там і так далі в народі. От, на сьогоднішній день, ну, це кобальтові апарати з істочником кобальта, який дає радіоактивне излучення. А на сьогоднішній день сучасний метод терапії – це лінійний ускоритель. Лінійні ускорителі, вони применяються во всьому світі на сьогоднішній день, тому, ну, краще нічого не придумали поки. Які терміни введення в експлуатацію його? Вы знаете, к сожалению, на сегодняшний день есть небольшая задержка с финансированием, поэтому ну, мы надеемся, что, наверное, инсталляцию начнут в сентябре, может быть, чуть раньше, может, чуть позже, сейчас трудно сказать, не имея четких цифр, которые будут в этом году выделены на финансирование. Это будівництво триває за бюджетні кошти? Да, да. А обладнання вже є в наявності? Да, линейный ускоритель закуплен в прошлом году. Линейный ускоритель находится на территории областного онкологического диспансера в ящиках, там 42 ящика, общим весом 8 тонн. То есть представляете, что это за машина, когда ее соберут. Ну, под сигнализацией, под охраной полиции, поэтому ждет своего, так сказать, прихода в жизнь. От, а скільки взагалі Запоріжжя чекало на таке обладнання? От, скільки ви чекали? Щоб його придбали.
Це ж, напевно, не один рік тривали розмови про нього, щоб придбати. Ну, до мене я прийшов, возглавив онкологічний центр з декабря 2017 року. Вот, до цього були вже розмови о том, чтобы закупить линейный ускоритель, по-моему, еще с 16-го года. Ну, как-то оно все на уровне разговоров закончилось. А вот благодаря помощи наших депутатов мы инициировали этот процесс на уровне областного совета, областной администрации. И в 18-м году, в марте месяце, было принято решение о том, чтобы внести изменения в программу здравоохранения области. И одним из пунктов звучала закупка лінійного ускорителя і постройка під нього здання. Тому що в деяких областях України вже є таке обладнання, так? Є, в онкологічних диспансерах. Є, звісно, є. Лінійні ускорителі є в Чернігові, є в Ровно. В Ровно давно вже, ну, вони, звісно, морально устаревші, да, немножко. А от в Чернігові вже заработав, він був установлен в 18-му році. Вот. Потом Днепропетровск, вот наши соседи, у них два ускорителя. И, насколько я знаю, сейчас ведутся разговоры о том, чтобы покупать третий. Потому что только на нашу область, если посчитать по тем нормативам, какие должны быть, на нашу область нужно 4-5 машин. А у нас будет только? А у нас пока только одна. Одна. Ну, да, оборудование, как вы понимаете, достаточно дорогостоящее. Ну, вот мы купили за 64 миллиона 850 тысяч. Ну, правда, это весь комплекс, потому что для работы линейного ускорителя необходима еще система позиционирования. Вот, и там некоторые еще нюансы есть, без которых он не может работать. Я перепрошую, пане Михайло, у нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо, да, повернемося до нашої бесіди. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Кажіть ваше запитання. Ну, щось ми не чуємо. Сподіваємося, що телеглядачі. Ми вас слухаємо, кажіть. Ну, якісь щось з технікою, щось, ну, будемо сподіватися, що ще вдасться додзвонитися. От. І якщо повертатися, на сайті Національної служби здоров'я міститься така інформація, от, власне, є цитата директорки департаменту стратегії універсального охоплення Національної служби здоров'я України Альони Горошко. Я пропоную, ну, прошу показати скрін з сайту, що з 1 квітня цього року у повному обсязі запрацює програма медичних гарантій, яка включає профілактику, раннє виявлення та лікування онкологічних хвороб. Онкохвороби займають друге місце у структурі смертності серед наших громадян, тому у програмі медичних гарантій передбачено медичні послуги щодо раннього виявлення найпоширеніших типів онкологічних хвороб. На це у програмі медичних гарантій виділено 1 мільярд гривень. Це буде такі послуги будуть, як це діагностика. Да, діагностований рак у програмі, потім діагностика, хіміотерапевтичне, радіологічне та хірургічне лікування. І ці медичні послуги будуть оплачуватися з Національної служби здоров'я і для людей, які підписали декларації, будуть безоплатними. Я перепрошую, ми повернемося до обговорення. Мені кажуть наші режисери, що є ще раз телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка. Алло, это вы меня, наверное, вместе говорите, да? Так, так, так. Ми вас чуємо. Кажіть, будь ласка, ваше запитання. Ви в прямому ефірі. Послушайте, я только що дзвонила, хочу з вами поговорити. Ну, кажіть ваше запитання. Вот, послушайте меня. Мы живем в таком неблагополучном, экологическом городе, что вот эта маммография, это очень хорошо, что вы ее купили. Есть такой препарат, вот, не препарат, а аппарат такой для женщин.
и так далее. Но дело в том, что нужно начинать не только с этих препаратов, а нужно начинать с экологии. У нас такой город задымленный, выбросы, экологически неблагополучный. Никто не занимается этим. Мы вам дуже вдячні, що ви дозволилися до нашої студії. Я перепрошую, у нас обмежений час ефіру. Скажіть, будь ласка, ваше запитання. Ви чуєте мене? Ви всі уголки. Я кажу, ви чуєте мене? На нас ніхто не слышить. Ну, ми вдячні нашій телеглядачці, що вона додзвонилася до нашої студії. Ми, ну, от, власне, що люди вважають, що це основна причина екологія. Ну, чи є такі дослідження, на вашу думку, підтверджені факти? Власне, я ж повторюся, що структура, в структурі заболіваємості, да, перше місце – це рак толстого кишечника. І, повірте, екологічний фактор – це не первичний фактор, який вызывает эту болезнь. Але може бути якість води. То, що эти заболевания, например, рак молочной железы, это ж гормонзависимый орган, да? То есть тут первостепенную роль играют нарушения гормонального обмена, которые также связаны с питанием, потому что в питании на самом деле те вещества, которые используются для производства продуктов, а в том числе и той же курицы, да, выращивания. Вы же представляете, что добавляют в питание, чтобы курица за 42 дня выросла. Ну, поэтому тут так однозначно сказать нельзя. Никто не спорит, да, у нас промышленный город, это факт, но потрібно вести здоровий спосіб. Тут много факторів, да. Нельзя так однозначно сказати, що от, якщо заводів не буде, то есть, ну, от для понимания, Чернігівська область, да, у них заводів вообще нет. У них там фабрики есть, да, какие-то заводы, в промышленности нет. А у них структура заболеваемости гораздо выше, чем у нас. Поэтому... Дякую вам за відповідь. І повертаємося до мого запитання. Власне, от я хотіла сказати, що Національна служба здоров'я вже анонсувала перелік послуг, пакетів медичних гарантій, і серед них є і от діагностика, хіміотерапевтичне, радіологічне та хірургічне лікування. Чи готовий обласний диспансер запрацювати за цими правилами з 1 квітня? Готовий? Да. Є відповідне обладнання? Да. А в який спосіб це буде відбуватися? От можете розказати алгоритм, як має діяти пацієнт? Наскільки ми зараз розуміємо те, що, ну, зараз маса йде тренінгів, занять і так далі. Зараз якраз відбувається процес ліквідації учреждення і створення комунального некомерчого підприємства. Вот, поэтому мы будем менять название, мы будем менять структуру этого предприятия, чтобы она могла эффективно работать, существовать и конкурировать с другими клиниками. Вот. Ну, естественно, специфика останется та же, то есть это будет противоопухолевый центр, и направленность будет борьба с опухолями доброкачественными, злокачественными. Вот. Отдельно по пакетам, что можно сказать? Как будет, так как НСЗУ дает нам информацию, то человек, у которого подписал, да, декларацию, да, с семейным врачом, он по направлению семейного врача будет попадать в центр, и там ему будет оказана помощь. За эту помощь мы потом по факту проведенного лечебного диагностического случая подаем документы в НСЗУ. Вот, они проверяют действительность этих проведенных манипуляций, и дальше происходит оплата этих услуг. То есть она же все равно, просто государство будет платить за эти услуги. Вот, как бы. А людині потрібно звертатися до свого сімейного лікаря? Без направления сімейного врача, якщо це не ургентна допомога, предприятие, да, не получит денег. Это четко анонсировано. Вот. То есть, либо человек сам заплатит, да, ну, может, за него страховая компания заплатит, или он своими деньгами, безналичным расчетом захочет заплатить. Но если это деньги НСЗУ, то только через направление семейного врача. А если вузький специалист направляет, также они направляют на консультацию к онкологу. Но вот тут есть нюансы, мы еще до конца не изучили процесс, я не готов сейчас ответить, потому что на самом деле есть много нюансов. Мы пока не понимаем, как будет работать поликлиническое отделение. Потому что отдельно оно не оплачивается.
А зарплату мне надо будет платить именно с тех денег, которые заработает предприятие. Уже субсидий не будет. То есть на первом этапе государство дает субсидию, да, которую можно будет погашать заработную плату. А дальше мы будем рассчитываться с сотрудниками теми деньгами, которые заработает само предприятие. Поэтому как оно будет, я пока до конца не понимаю. Ну, я думаю, що ближче до 1 квітня ми ще будемо повертатися у цій студії у темі дня до обговорювання, як будуть працювати ці медичні послуги. І я думаю, що ми, можливо, вас ще раз запросимо і обговоримо алгоритм дії. От мамологічне дослідження також входить у цей пакет. Мамографічне. Так, перепрошую. Тобто, чисто є пакет мамографія. Это рентген молочной железы. Вот даже нет, допустим, ультразвукового исследования. Нету такого. Вот это ультразвуковое исследование, оно входит в пакет услуги, ну, например, хирургическое лечение, да, удаление молочной железы по поводу рака. Отдельно такой услуги оплачиваемой нет. А маммография есть, да. На сегодняшний день анонсированная цена 209 гривен. Ну, вот сейчас мы как раз занимаемся тем, что пересчитываем, потому что эта цена, в эту цену будет входить, естественно, пленка рентгенологическая, то есть обработка этой пленки, это химреактивы, это все затраты. И будем понимать, сколько с этих денег мы сможем заплатить зарплату тем же лаборантам и врачам-рентгенологам. От зараз нам поки триває, от, ну, ви вже підписали контракт чи ще ні? Ні, ми зараз в стадії перетворення. Да, то, ні, не обговорення, перетворення. Тобто ми, як тільки отримаємо весь пакет документів, готовий для образування підприємства, ми це все здаємо в Государственную службу регістраційну, все, організуємося як підприємство, і тоді ми зможемо при соблюденні всіх условий і требувань, які видвигають НСЗУ, заключити на определенные пакеты договора. Ну, я саме хотіла запитати щодо цих умов і вимог, які виставляє Національна служба здоров'я. Чи зможете ви їм, ну, якось відповідаєте ви цим вимогам? Да. Тобто нема проблем з обладнанням? Ну, окремим пакетом. Нам же ж все не потрібно, да, ви ж розумієте. Ну, то, що є, да, слава Богу, ми при підтримці обласних я имею в виду областного совета, да, нам выделяли деньги и субвенцию медицинскую, и депутатские фонды. И за эти деньги закуплено достаточное количество. Оно не то чтобы достаточно, нет, я не могу так сказать, потому что поток пациентов очень большой, но тем не менее мы готовы вступить в эту реформу без проблем. От за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 50 випадків розвитку раку можна уникнути, якщо щорічно проходити раннє обстеження. На вашу думку, от ми вже маємо завершувати, от є дві хвилини буквально, от на вашу думку, як цього досягти, аби люди проводили, погоджувалися на ранню діагностику? В ідеалі це створення на рівні государства національних програм по скринінгу. От скринінг – це і є виявлення предраковых, раковых заболеваний на ранней стадии, на доклинической, когда еще человека ничего не беспокоит. В мире на сегодняшний день существует скрининг на колоректальные раки, это толстая кишка и прямая кишка, скрининг на рак молочной железы, скрининг на рак шейки матки, скрининг на рак легкого. Вот. Но для того, чтобы это сделать, это мы посчитали, мы хотели это сделать региональной программой, но это очень большие деньги. Якщо людина, а зараз, от, до речі, серед кількості хворих, от, на якій стадії захворюваності ви вже виявляєте рак? Ну, ви знаєте. На ранніх чи переважають пізні стадії? Ні, третя, четверта. Зустрічається. Що можна порекомендувати, от, буквально на кілька слів і будемо завершувати, що можна порекомендувати, от, якому віці, який період, аби людина, все ж таки, це відповідальність самої людини, от, аби звернутися і пройти обстеження? Ну, во-первых, это работа семейных врачей, да, то есть не, вовремя людині, направлять. Что можно порадить? У якому віці люди, потрібно вже звертатися смотря за діагностикою? Смотря на что здавати. То есть, допустим, если это колоректальный рак с 50 лет, каждые 5 лет человек должен делать колоноскопию. Значит, есть тесты, которые, тест, кстати, скоро будет зарегистрирован на Украине, проходить тест на скрытую кровь в кале. Это дает возможность выявить аденоматозные полипы, либо ранний рак, когда можно человека вылечить, излечить от этой болезни. Что касается молочной железы, например, это маммография ежегодная, начиная с 40, ну,
по різним рекомендаціям 40-45 років. Я вас зрозуміла, пане Михайло, ми маємо вже завершувати. Дуже дякую, що сьогодні ви прийшли до нас на ефір. Я думаю, що ми ще будемо вас запрошувати, будемо прощатися. Залишайтеся із Суспільним.